Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Починається битва за Покровськ. Важливе місто, транспортний вузол, висота, кілька десятків тисяч населення було до початку повномасштабного вторгнення. Ми всі сподіваємося, що московити застрягнуть під Покровськом, що взагалі весь Донецький фронт стабілізується, поки що цього не відбулося. Відчувається їхня перевага в авіації. Велика кількість кабів. Каб – це зараз основне їхнє знаряддя, знаряддя просування. Якщо на Покровському напрямку вони здатні зосередити, а так і є 50-70 літаків, які будуть постійно закидувати кабами все, що вони там розвідали, це не сильно точна зброя, але якщо вона застосовується масово, то вона працює. Відчувається також, що їхня система примусу працює краще, ніж наша. Вони такі вміють і спромагаються заганяти венюшек в бій. Вони здатні закидати м'ясом. Це їхня конкурентна перевага останні 500 років. Це їм вдається. І зараз вони цим краще користуються. В Україні практично відсутня репресивна система в Збройних силах. У нас неможливо примусити командирів і солдатів виконувати накази, якщо вони хочуть саботувати. У нас багато людей проти впровадження цієї системи. Незрозуміло, чому вони тоді обурюються тим, що ми втрачаємо зараз так багато і так швидко втрачаємо території на Донбасі. Московити таки вчаться, ми теж вчимося, але, на жаль, вчаться і вони. Як свого часу вони все-таки навчилися наступати під кінець Другої світової війни. На початку Другої світової війни вони вміли тільки тікати і здаватися в полон. Але потім якось насобачилися. Певною мірою навчилися вони і зараз. Щоправда, під час Другої світової війни за них стояли Сполучені Штати. Власне, всі ці наступи здійснювалися на американській техніці і американськими боєприпасами, американськими літаками, і цього було справді дуже багато. Тобто тоді Сполучені Штати давали Росіюшки незрівнянно більше техніки, літаків, боєприпасів, ніж зараз дають Україні. Наприклад, бойових літаків давали десь в 43-44 році 300 бойових літаків в місяць. В Україні, як ви знаєте, вони зі скрипом видали кілька F-16, то не тільки Сполучені Штати, це все прогресивне людство спромоглося за 2 роки дати українцям кілька F-16. Звісно, ми очікуємо сюрпризів від українського командування, як показали події на Курщині, а до того дуже багато подій на Харківщині, на Херсонщині, під Києвом. І взагалі українське командування здатно робити несподівані речі, здатне дивувати ворога перед тим, як його остаточно знищити. Ми маємо сподіватися також на те, що у московитів вичерпується потенціал, і таке справді так. Адже всі ці їхні штурми і просування здійснюються, так би мовити, екстенсивним способом. Вони надзвичайно затратні і в плані людей, і в плані військової техніки. Екстенсивне землеробство є в цілому неефективним. І так само екстенсивна війна є, в принципі, програшною. Їхні ракетні удари і удари безпілотниками по українській інфраструктурі, по енергетичним об'єктам є неприємними для нас, але в цілому на стан українських збройних сил не впливають. Навпаки, якщо у вас немає енергії в області, вам не лишається нічого іншого, як іти мобілізуватися до Збройних сил. А куди ж іще? Бізнесом вам там займатися уже важкувато. Натомість українські удари по їхнім енергетичним об'єктам, по їхній інфраструктурі, по їхніх заводах завдають їм серйозних збитків. Вони таки впливають на стан їхніх збройних сил, адже саме московицька економіка фінансує збройні сили, фінансує війну. А українська економіка не фінансує війну. Наші збройні сили фінансуються нашими західними партнерами. І лише в дуже невеличкій мірі податками з українців. Та і для цих українців, для української економіки є значно більш руйнівними дії українського уряду, податкової системи і контролюючих органів, ніж удари московицької авіації. Для того, щоб дожувати Донбас, московитам, якщо це їм вдасться, будемо сподіватися, ні, доведеться покласти десь 100 тисяч ванюшек, мабуть, може більше, і
можливо, більше тисячі одиниць різноманітної техніки. Це найкраща їхня техніка і найбільш боєздатні ванюшки. Із тих, що у них лишилися, поповнювати особливо нема чим. Тобто якісного населення, яким можна поповнити їхні збройні сили, вже дуже мало. А у нас, як не дивно, воно все ще є. От уже зараз мобілізуються потроху 25-літні, практично все життя, яке пройшло під звуки вибухів і стрілянини. Війна почалася 10 років тому. Так чи інакше, все українське населення відчувало цю війну, навіть тоді, коли хотіло про неї забути. Я спілкуюся з багатьма молодими людьми, і якось отак для них війна – це щось те, що само собою зрозуміло. Це щось таке, що звично, на відміну від старших поколінь, які думають, коли б це воно уже пошвидше завершилося. А молодь не знає, що це може завершитися, і в цьому вона є більш адекватною, адже це не завершиться ніколи. Сьогодні 10-та річниця Іловайська і День пам'яті за полеглими українськими бійцями. І, звісно, я згадую всіх тих, хто загинули в родах Ісуса Христа в батальйоні «Свята Марія». Всіх наших братів, які загинули в різних відділах, по яких вони свого часу розбрелися ще під час АТО, тих наших загиблих, які загинули вже в батальйоні «Братство». І мушу сказати, що здебільшого це герої. Майже ніхто не загинув, тому що перелякався. Майже ніхто не був вбитий в спину. Всі ці люди загинули з великим усвідомленням того, що вони воюють за Бога і Батьківщину. Deus et et patria. Іловайськ – це ганебна сторінка в історії України. Все, що там було, було дуже погано. Вся спроба була дуже невдалою і закінчилася вона ганебно. Мені довелося повоювати під Іловайськом разом з деякими нашими братами. Там брали участь роти Ісуса Христа в складі батальйонів «Шахтарськ» і «Азов». Я пам'ятаю, як там поруч зі мною був поранений в живіт під час штурму залізничного накопичувача на Штарасі. Він потім вилікувався. До того він був поранений в ноги на Майдані, потім він отримав це поранення в живіт, я виносив його з бою. І потім він повернувся у відділ, і це один з бійців нашої брянської четвірки, абсолютний герой. В цьому ж бою був поранений мій син, який теж повернувся згодом уже в Святу Марію і відвоював ще 2 роки на Горлівському напрямку. Дурна була ситуація, і я, якщо й можу чимось пишатися, особисто для себе, те, що, ну, можливо, з моєї ініціативи, я допоміг вивести тоді за день до того, як почалося оточення, як всі в це оточення потрапили, Азов, Шахтарськ, і тодішній батальйон «Славутич» таки був. Потім, правда, батальйон «Славутич» змусили туди повернутися, і він таки опинився в оточенні. Я пам'ятаю, як за півдня до оточення мене умовляли тодішнє командування, щоб я ініціював повернення наших людей туди, в Іловайськ. Я казав їм, що оточення вже починається, ось воно буде. І це непогані люди це було, це командування. Просто вони не орієнтувалися в ситуацію. Тільки через добу, після того, як московити вже зайшли на нашу територію, командування сектору М, яке перебувало буквально в 30 кілометрах від них, дізналося, що московити на нашій території. Відтоді українські збройні сили здійснили неймовірний якийсь космічний крок вперед. Тепер уже це все зовсім інше, це вже інші збройні сили. Тоді це було суцільне жахіття. Сьогодні українські збройні сили – це найсильніші збройні сили в Європі. Іловайськ вчить нас тому, що не потрібно ні про що домовлятися з московитами, не потрібно входити з ними в жодні угоди. Адже тоді українське командування і керівництво домовилося з московитами, що вони випустять бійців нашого угруповання, яке опинилося в оточенні. І коли вони почали відходити, то їх московити ці і почали знищувати і розстрілювати. І більшість жертв, от місяць бої під Іловайськом, але найбільша кількість жертв після домовленості з московитами. Можете не сумніватися, що після укладення перемир'я з московитами або угоди про зупинення вогню, українців загине в 5 разів більше, ніж загинуло за останні 2,5 роки. Коли ми воюємо, ми маємо менше втрат,
В Першій світовій війні під час визвольних змагань українці зазнали менше втрат, ніж потім за десятиліття миру, за десятиліття перебування в Радянському Союзі. Отам уже рахунок пішов на десятки мільйонів. Тепер я хочу поділитися з вами одним моментом, який мене неприємно здивував. У нас є таке Національне агентство запобігання корупції. Ну, дяка Богові, що корупція не помічає існування цього агентства, або, може, запобігає діяльності цього агентства краще, ніж це агентство запобігання корупції запобігає корупції. І я до останнього часу, як наївна людина, не здогадувався про існування цього агентства. Коли проходив повз вивіску, думав, що це просто забули з якоїсь минулої доби. А виявляється, воно таки є. І, звісно, воно не займається верхньою корупцією. Воно нікого не ображає з корупціонерів. Це дуже зручна інституція взагалі для всіх корупціонерів. А ви знаєте, що корупцією просякнута діяльність всіх державних органів в Україні, на жаль. Натомість це Національне агентство запобігання корупції вирішило поборотися з політичними партіями. І я зі здивуванням дізнався, що мені воно виписало грошове стягнення за те, що я, як голова партії «Братство», і, до речі, згадав, що, виявляється, «Братство» колись було зареєстровано як партія. Справа в тому, що 10 років «Братство», ну, як ви розумієте, не займалося політичною діяльністю. «Братство» займалося війною всі ці 10 років, особливо останньою. Після повномасштабного вторгнення «Братство» займається тільки війною. І тут я згадую, що колись, навіщось, «Братство» було зареєстровано як партія. І що, виявляється, я, як голова цієї партії, повинен був давати якісь звіти в цей самий НАЗК про стан справ в цій партії. Взагалі, українські державні органи, вони або не помічають, що йде війна, або вони просто якось не можуть перебудуватися. От це те саме, що було ситуацією з Святошою. Святоша загинув, його 2 роки після цього іще судили. Суд продовжувався, прокуратура продовжувала звинувачення. Тобто їм було наплювати, що Святоша загинув, вони вимагали, щоб ми приносили на суд тіло Святоші для того, щоб він там міг бути присутнім. Святоша – це член братської четвірки. Так вони знущалися над його пам'яттю і над його справою. Тому що суду і прокуратурі було наплювати, що йде війна. Їм наплювати на те, що люди воюють. Їм наплювати на те, що люди гинуть. Вони хочуть садити їхні трупи в тюрму. Національне агентство запобігання корупції не помітило, що більше ніж 2,5 роки в Україні відсутній політичний процес. Отже, інструменти цього політичного процесу політичні партії не можуть діяти. Вони не діють партії. Політики нема в країні, немає виборів, немає контролю партії, нічого немає. Це все одно, що я не знаю, чи вимагає Національне агентство запобігання корупції звітів від мерів міст, які опинилися під ворожою окупацією за той період, коли вони знаходяться під окупацією, наприклад, від мера Бахмута. Вони вимагають якісь звітів, накладають на нього стягнення, що він не дав звіт за функціонування Бахмутського виконкому за останній рік, наприклад. Чи накладають вони стягнення на очільників Маріупольського виконкому? Ну як? Маріуполь є, ми ж визнаємо, що Маріуполь – це все-таки українське місто, хоча і під окупацію. Значить, Маріупольський виконком повинен подавати звітності до Національного агентства запобігання корупції. А якщо там хтось загинув із цього виконкому, ну це його особиста справа. Звітність йде. В Україні припинені, і це правильно, це справедливо, що війна йде, яка політика. В Україні припинені політичні процеси, але на нас накладають стягнення за відсутність звітності за участь в політичних процесах. Я от хочу звернутися до чиновників Національного агентства запобігання корупції, які сидять в Києві і займаються оцією херньою всією. От в «Братстві» всі люди, які могли би писати такого роду звітності, вони або вже загинули, або ці люди зараз перебувають на війні. От безпосередньо в цю саму хвилину
нас буквально все братство на війні. Вони там не пишуть папірців на цій війні. Вони от зараз в цю хвилину закидають міну в ствол 120-мм міномета. Або зараз вони готуються до глибокого рейду в тил ворога чи здійснюють цей рейд. Або на швидкісних човнах вони гасають по Чорному морю, намагаючись добратися до Криму чи виконати якісь бойові завдання, поставлені головним управлінням розвідки на цьому самому Чорному морі. Це все братчики. Колись вони були членами політичної партії «Братство», а зараз вони бійці батальйону «Братство». Хто із них має писати для вас звіт? Хто із них має займатися цією дурнею? Чи ви хочете, щоб я найняв людину замість того, щоб ці гроші, на всі гроші, які у мене трапляються, чи нам передають люди, чи нам жертвують наші симпатики, чи просто люди, які вважають, що треба жертвувати на фронт, кожна копійка з цих коштів іде на фронт. Ви хочете, щоб я звідки брав гроші, щоб наймати людей, які мають писати вам дурнуваті звітності? З фронтових грошей, з моїх особистих грошей, що в мене їх дуже мало, а по-друге, навіть мої особисті гроші, все, що не потрібно на прогодування чи на першочергові потреби, вони йдуть на підтримку батальйону «Братство». Підтримувати батальйон «Братство» в війні я вважаю значно важливішим, ніж підтримувати чиновників Національного агентства запобігання корупції. Там дуже багато чиновників в цьому агентстві. Можна було би, не знаю, одну-дві бригади, можна було би озброїти і послати зараз під Покровськ. Але ці добрі люди вдають, що вони борються з корупцією. Вони там пишуть у себе на сайті, я подивився, у них виявляється є сайт, що там у них кілька чоловік загинуло і кілька чоловік зараз воює десь там. Це, я так розумію, ті люди, яких вони вирішили у себе не тримати, а випхати в Збройні Сили, або просто чесні люди трапляються навіть в такого роду борделях, і вони якось там от вирішили, що треба воювати. Тому що соромно просто зараз. Братця, в братстві значно менше людей, ніж в Національному агентстві запобігання корупції. Але у нас більше загиблих, і у нас воюють всі. Прокуратура свого часу хотіла засудити тіло Святоші, а Національне агентство запобігання корупції хоче зараз звітів від тіла політичної партії. Партія поранена. Вона стікає кров'ю. Вона стікає кров'ю зараз на полях битв. Коли-небудь завершиться війна, і ми підрахуємо вбитих і поранених. І, можливо, тоді відновимо діяльність партії, якщо відновиться політика. Можливо, і не відновимо. Тому що нашим людям гасати на швидкісних човнах в погоні за московитами по Чорному морю, виходити в глибокі рейди, штурмувати укріплені позиції ворога чи обороняти свої, є значно цікавішим, ніж балотуватися кудись туди, звідки можна трошки вкрасти. А ви ж розумієте, що красти неможливо, що вся система збудована так, що ви ніколи не будете перебувати на посаді, якщо не будете ділитися нагору. От на жодній посаді ви не будете перебувати достатньо довгий час. І ми розуміємо, що жодний високопоставлений чиновник не вільний від цього. І що Віктор Павлущик, який очолює Національне агентство запобігання корупції, мабуть, хороша людина. І я навіть можу повірити, що собі він нічого не бере із того, що йому заносять, що він все передає кудись нагору. Просто для того, щоб лишатися в системі. Просто для того, щоб перебувати на посаді. Я поцікавився його біографії, там немає нічого особливо компрометуючого. Коли ми всі з 14-го року, от 15-му році, далі в 16-му році перебували в АТО, коли ми всі воювати, ця добра людина, будучи офіцером СБУ, ну, тобто цим, він не пішов на фронт. Він перебував десь там на якихось тилових посадах і робив собі кар'єру. Тобто ця молода людина тоді, яка там закінчила якийсь там профільний СБУшний вуз, а потім ще щось там по якомусь там бізнесу, він не подумав, що країна потребує його участі зі зброєю в руках. Після того, як у нас анексували Крим і частину Донбасу, він вирішив, що треба робити кар'єру. Ну, хтось мав робити кар'єру в тилу в той час, коли краща частина людей воювали. Можливо, він тоді вже думав, що непогано було би спитати звіту
тих людей, які воюють. Одні воюють, а другі від них вимагають звітів. Якщо ця добра людина, оцей Віктор Павлущук, хотів звіту від братства, ну як би потрібно було зробити? Він же знає, що братство воює. Він мав би позвонити, наприклад, мені. Дуже легко знайти телефон, він колишній СБУшник, йому позвонив СБУ, тобі дадуть телефон одразу, і вони знають мій телефон. Позвони мені і скажи, що така ситуація, я зобов'язаний законом. Я ніколи не відмовляв молодим людям, він молода людина, ніколи не відмовляв молодим людям в наставленні. Я би прочитав йому коротку проповідь, я би спробував переконати його, що потрібно роздати табельну зброю бідним і навернутися до Господа нашого Ісуса Христа. Я би обов'язково спробував допомогти цій людині, зробити йому щось добре, але він не зробив цього. Але все-таки немає такого гріха, якого б ми не могли спокутувати перед Богом і людьми. І тому, брате Віктор Павлущик, звертаюся я до вас. Ви можете виправити ситуацію, ви можете все-таки знайти мій телефон і принести свої вибачення. У вас дуже велика зарплата, у вас зарплата більша, ніж у наших бійців, які жертвують зараз своїм життям, значно більше, ніж у наших бійців, які жертвують своїм життям. Ви не жертвуєте своїм життям, ви навіть не ризикуєте, тому що дуже розумно не намагаєтеся боротися з корупцією. Що за справжню боротьбу з корупцією можуть і застрелити, але вас не застрелять, у вас попереду щасливе життя. І заплатіть, будь ласка, це стягнення зі своєї заробітної платні в Національному агентстві запобігання корупції. Адже всі українці розуміють, що ви отримаєте там заробітну платню по якомусь недогляду. Віктор Павлущик, мабуть, хороша людина. Я підозрюю в людях, яких я не знаю, одразу підозрюю, що вони хороші люди. І швидше всього і він є хорошою людиною. Він всього лише з початку року очолює це Національне агентство боротьби з корупцією. Але це в нинішніх таких бурхливих умовах, в інтенсивних воєнних діях, більше ніж півроку, це достатньо для того, щоб дати хоч якийсь результат. Ми б уже мали помітити щось, що від корупції стало трошки менше, наприклад. Помітити якісь процеси такі антикорупційні, арешти, посадки і все таке інше. Ми нічого цього не помітили. Він хоче звітів від неіснуючих партій. Населення в Україні стає дедалі менше, чиновників стає дедалі більше. І ці чиновники, які стає дедалі більше, які перебувають в тилу, вони дедалі більше нахабнішують. Ясно, що з цим буде потрібно щось робити. З цим доведеться щось робити вам, браття і сестри. Тому що братство, я так сподіваюся, що і в подальшому, і в подальші роки все-таки буде займатися бойовою ситуацією назовні. Ну, буде боротися з ворогами України. Дасть Бог потім і на всіх континентах, не тільки в Ерефії. А от вам варто було би поцікавитися все-таки чиновниками. Треба цікавитися людьми, які мають нахабство нами керувати, або намагатися керувати нами, писати для нас правила, вимагати від нас звітів, курва. І тими людьми, які претендують на духовну владу над нами. Папа Франциск, перед тим, як поїхати до Східної Англії, виступив там десь на площі Святого Петра в Римі і засудив поводження західних країн з мусульманськими мігрантами. В Європі він сказав, що це серйозний гріх не давати їм притулку і перешкоджати човнам, на яких вони добираються до Європи для того, щоб її колонізувати. Перед цим, як ви знаєте, він заявив, що спроба ліквідувати структуру ФСБ в Україні є недопустимою з його точки зору. В Банку Ватикана є гроші Путіна, багатьох путінських олігархів, це їм зручно. І от основна каса РПЦ утримується в Банку Ватикана. Звісно, що він залежний, йому хочеться, щоб там ці кошти були. Можливо, йому доплачують окремо. Я не думаю, що йому доплачують мігранти із Азії за те, щоб він їх захищав. Це його ініціатива. Він хоче, щоб Європа зникла, щоб вона була знищена, щоб вона була колонізована людьми з інших континентів. Протидію цій навалі він називає гріхом. Це означає, що окрім всього іншого, він не розбирається в тому, що таке гріх.
А отже, вірогідно, він не знає, що таке праведність. Можливо, він взагалі не читав Біблію. Я не знаю, бо людина, яка принаймні пролистала Біблію, все-таки отримає, бодай, найменше поняття в цих питаннях. Оце мовчання українських католиків є трохи дивним. Звісно, що українські католики мають, як католики, втриматися в певних рамках і все таке інше, але не вказувати грішнику на його гріх, не вказувати злодію на те, що він здійснює, злодійство. Зрештою, ми читаємо в Євангелії, якщо хтось грішив проти тебе, а цей Бергольо явно згрішив проти католиків, проти кожного католика окремо, особливо проти українських католиків він згрішив. Там написано, якщо хтось грішив, то скажи йому. Якщо він не виправиться, скажи йому при свідках. Якщо не виправиться, скажи йому при церкві. А якщо не виправиться, хай буде тобі як язичник і податковий інспектор. Видали його з церкви. Він точно такий самий член церкви, як і ви. Незважаючи на свою посаду, він точно такий самий член церкви. Скажіть йому нарешті, зробіть що-небудь. Ви католики, ви маєте це зробити. Але наші єпіскопи мовчать, але і греко-католицькі, і римо-католицькі. Більшість священників мовчить, я знаю всього лише кілька католицьких священників, які говорять чесно, відверто і публічно, що вони думають з цього приводу. І закликають не дослухатися до всього цього маніхейства і до всіх цих установок, які зараз роздає Ватикан. Я латинофіл. Я навіть іноді дозволяю собі з дуже великою обережністю і соромом читати лекції по католицькому мистецтву. Це розкішне мистецтво, і католицька церква – це становий хребет Європи, що би там не було. Була довгий час, принаймні. І дуже прикро бачити те, на що все це перетворюється зараз. Тепер військово-політичні новини. Дуже коротко, Словакія закуповують в Ізраїлі 6 протиповітряних систем і так само виділили велику кошти на закупівлю чеських військових вантажівок. Вони так люблять Путіна, проти кого ж вони збираються оборонятися, ці добрі словаки, проти чехів, проти угорців, там при владі проугорська партія, може проти українців. Ну, але Бог і з ними, від українців цих точно не захистить. Тим часом Саліван все ще в Китаї, і там вперше за 12 років високий американський чиновник на тій посаді, на якій перебуває зараз Саліван, він фактично виконує функції міністра закордонних справ в Сполучених Штатах. Там нема такої окремої посади на американській державі. І от фактично ці функції виконує цей самий Саліван. І от він перше за 12 років, цей, так би мовити, міністр закордонних справ Сполучених Штатів зустрівся з командуванням китайської армії. Вони там зараз намагаються про що домовитися, щоб встановити прямі тривожні лінії між китайськими військовими і американськими військовими. Тобто, якщо якась незрозуміла ситуація перед тим, як натискати червону кнопку, щоб була можливість прямого зідзвону між керівниками військових відомств. Таке колись було між Сполученими Штатами і Радянським Союзом, і тепер вони хочуть це встановити між Китаєм і Радянським Союзом. От такого між Америкою і РФ, здається, немає. Якщо я не помиляюсь, я можу помилятися. Можливо, це залишилось в спадок від Радянського Союзу, але головне те, що оці прямі зв'язки і прямий такий поділ, скажімо, впливів між Китаєм і Сполученими Штатами, зараз він відбувається. При цьому обидві сторони ігнорують ерефію. Ерефія якось за ці 2,5 роки сповзла до рівня регіональної держави, яка бореться зараз за впливи в регіоні з Україною. Зовсім не з Китаєм, не з Сполученими Штатами, не зі світовими гравцями. От ерефія і Україна – дві співмірних величини. І це при тому, що Китай має в кілька разів менше ядерних зарядів, ніж ерефія. Тим не менше, ерефію принципово ігнорують в цих всіх ігрищах. Китай трошки в цих своїх переговорах з Сполученими Штатами трошки підгальмовує, тому що він хоче вирішити питання по Тайваню, хоче заодно вирішити питання по
тарифах на ввезення китайських автомобілів у Сполучені Штати, але тим не менше процес просувається. І на цьому тижні вибори на колишніх гідеерівських землях в Федеративній Республіці Німеччини. І там більшу частину голосів візьмуть так звані крайньо праві і крайньо ліві. Там організувалася така от партія посткомуністична, дуже ліва. Обидві стоять фактично на націонал-соціалістичній платформі. І обидві не люблять іммігрантів, навіть оці от ліві якось там складно ставляться до мігрантів. Обидві люблять Путіна і не люблять українців. Вважається, що вони нібито візьмуть... І крайньо ліві, і ці праві візьмуть до 80% голосів в цих землях, а партія Шольца в кращому випадку візьме 6% голосів. Це вказує на те, що навіть так і не відбулося здійснення оцього симбіозу. Коли Східна Німеччина воз'єдналася з Західною Німеччиною, то східні німці значною мірою залишилися східними. Вони довго перебували під фактичною окупацією Радянського Союзу і тому люблять Радянський Союз. Тобто, все-таки свого часу совки, американці і британці спромоглися вбити в Німеччині всіх тих людей, які могли підтримувати німецький дух. Залишилися тільки люди зламані, і в Східній Німеччині вони були так само зламані, як і в Західній Німеччині. І жертва зґвалтування, зрештою, полюбила гвалтівника. 50% населення цієї Східної Німеччини вважає, що винними в війні є американці. Але все це таке. Зараз вся наша увага, звісно ж, на Покровську. Вони взяли Новогродівку, там поруч це найбільше родовище літію, що вони візьмуть Покровськ, там коксоване вугілля. Коксують вугілля для нашої металургії, у нас більше не буде такого вугілля для металургії. Якось занадто швидкі прориви. І будемо молитися за те, щоб Бог дав і командуванню, і політичному керівництву України розуму для того, щоб все-таки впертися і захистити все це, захистити Покровськ. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре, українське амінь. Лишаємося оптимістами, пам'ятаючи, що Путін хоче, щоб ми і в подальшому продовжували мовчати огідною мовою Булгакова.